Доброго дня. Доброго дня. Ми приїхали з ліцею. У нас професія перукарів. Не бажаєте постригтися? Бажаю. Буду дуже радий скористатися вашою послугою. Проходьте з нами. Це студенти професійної ліцею сфери послуг і торгівлі запрошують пацієнтів госпіталю на безкоштовні стрижки. Стригти пацієнтів приїхали 14 першокурсниць ліцею. Віта Кадегроб стриже Миколу Нагорного. Справа в тому, що коли ж цим дітям потрібно щось починати, щось, як то кажуть, стартову позицію свою навчатися. Ну, якби, я думаю, що вони справляться з цією задачею. На такі акції не попадаю ще ні разу. Це перший раз у мене така ситуація. Якби, ну, я думаю, що якби, це непогано взагалі. Це дуже, дуже добре, що пам'ятають, як то кажуть, за ветеранів, за нас, афганців безпосередньо, за атошників. Ну, взагалі, за всіх таких, як то кажуть, людей, які потребують хоч якоїсь трохи такої, ну, уваги. Мені це подобається, я дуже люблю стригти, хочу допомогти таким людям, які нас захищають. Поряд його сусід по палаті, учасник АТО Сергій Лещик. Нехай дівчата тренуються. Це є другий раз. Перший раз в 2014 році в Мелітополі на аеродром до нас дівчата такі приїжджали, теж студенти. От. Ми дозволили їм поекспериментувати, і хай дівчата вчаться. Ось так на одну годину хол обласного госпіталю перетворюється на тимчасову перукарню. Акцію з безкоштовних стрижок тут щороку влаштовують студенти професійного ліцею сфери послуг та торгівлі. Разом зі своїми студентами працює майстер Анна Мащенко. Вона оновлює зачіску 75-річній Марії Лисич. Захотіла постригтися, бо вже, ну, заросла. Ой, треба постригтися, щоб баба була красива. Зачіска називається коротка жіноча. Ну, максимально коротко і максимально так, щоб було удобно, щоб була тим'яна зона, щоб була чілечка, все як для жіночки. Поряд підстригають чоловіка Марії Лисич Олександра. Отлично. Тут здорово ловко роблять. У нас у селі підеш у парикмахерську, 3 хвилини чи 2 постригла, все, вже іди там, дивишся, треба ножницями вдома другий раз за вушами обрізати, а тут здорово ловко. За понад годину роботи перукарською послугою скористалися майже 30 пацієнтів закладу. Потім на усіх чекав святковий концерт. Більше ніж десятиліття тривається традиція зустрічі молоді із ветеранами війни. Для нас це не тільки традиційні зустрічі, для нас це скоріше обмін досвідом і обмін талантами. Тут знаходяться люди, які, не жалкуючи найдорожчого свого життя, свого здоров'я, захищають нашу територію від агресії. І кожен з них є високим зірцем патріотизму. Акцію доброти учні будинку художньої та технічної творчості проводять двічі на рік. Наступна відбудеться навесні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, День за днем.